Контракт закінчується у 12 головних лікарів провідних медичних закладів та двох аптекарів. Але 3 години обговорювали роботу головного лікаря обласної клінічної лікарні, заслуженого лікаря України, кавалера ордена за заслуги та відзнаки «Честь і слава Житомирщини» Михайла Борщівського. Якщо порівняти той час, коли я прийшов в обласну лікарню і в лікарні лежало просто, лікувалося 18 тисяч пацієнтів, то зараз 28 тисяч пацієнтів лікується. Виконувалося операцій на той час 9 тисяч, 10 тисяч, то сьогодні ми маємо 15 тисяч операцій. І якщо взяти по амбулаторно-поліклінічній службі, то в рік було відвідувань десь 116 тисяч, сьогодні ми маємо 275 тисяч відвідувань. Тобто цифри, ну, вдвічі, можна сказати, ми тому не радуємося, бо це наші люди хворі, от, ми їх лікуємо, ми їх виходжуємо. І якщо взяти по летальності, по смертності, по наших показниках, то я, коли прийшов на посаду, було 2,2 летальність. Сьогодні 1,1. Це на рівні України досить пристойний показник. Крім того, відкрилися нові відділення. Працює нова поліклініка, одна з кращих в Україні. Проваджується 150 нових методик лікування. Щороку робиться 1207 планових виїздів у райони та ще майже 7 тисяч термінових. Працює висококваліфікований, згуртований колектив. Громадські активісти з трибуни наголошували, що в обласній лікарні доводиться за все платити – за ліки, бинти і вату. Але те, що наша держава, не відмінивши 49-ту статтю Конституції про безплатне лікування, фінансує медицину лише на 70% потреби, зарплати медикам та електрику, і жодної копійки не дає на ліки, апаратуру, ремонти, чомусь не прозвучало. Я прошу всіх вас спуститися на землю, назвати речі своїми іменами. Сьогодні медична галузь в Україні фінансується на 3% від ВВП. Олег Степанович Мусій, який сьогодні є міністром охорони здоров'я, чітко і неоднозначно заявив, коли галузь фінансується менше 5%, галузь не існує. І тому сьогодні закидати медикам про те, що вас послають в аптеку за медикаментами, що є потреба придбати те чи інше, не можна з нинішнього фінансування отримати те, чого ви бажаєте. Говорили й про дорогі аптеки на території лікарні, на що Борщівський відповів, що до цього ніякого стосунку немає. Договори оренди укладала обласна рада. Та найголовніші дискусії розгорнулися навколо тендерів на закупівлі апаратів «Штучна нирка». Одні говорили, що ці тендери їм просто не дозволяли провести, інші, що їх із невідомих причин зволікали. В результаті тендер провела інша організація. Конфлікт виник через відсутність необхідних документів на придбану апаратуру. Істину, певне, встановить час. Але в розпалі емоцій чомусь не почули ветеранів афганської війни, котрі говорили, що хтось у верхах просто стравлює людей одних із одними, відстоюючи свої кар'єрні та матеріальні інтереси. А сьогодні треба тільки об'єднуватися для захисту єдиної України і для здоров'я наших людей.